наче під час землетрусу. Величезний шмат схилу сповз низ та накрив частину пляжу. Власниця ділянки, де сталося обвалення, в той момент була на подвір'ї. Каже, щойно побачила, побігла вниз до людей. Ну, я испугалась, я спочатку думала, що це землетрясіння. Потім, коли вже сюди підійшла, побачила, що тут і пиль дуже сильна була. Я одразу оделася і пішла туди вниз, щоб щось не відбувалося там на пляжі. Там вже люди загорали. Люди, які знаходилися під небезпечною ділянкою, в той момент були у воді. Проте, за деякою інформацією, під завалами ще могли лишитися відпочивальники. Тож рятувальники разом із місцевими мешканцями почали пошукову операцію. Але, на щастя, нікого не знайшли. У ДСНС кажуть, на цьому пляжі взагалі не має бути відпочивальників. Ця зона не має ніякого відношення до рекреаційних зон або до будь-яких зон відпочинку. Люди відпочивають в цьому місці, не звертаючи увагу на попередження, а також не зважаючи на небезпеку. Чорноморка повзе в море вже не одне десятиріччя, та ці пляжі офіційно закриті для відвідувань. Місцеві мешканці розповідають, за останні роки це вже четверте серйозне обвалення. Вони неодноразово зверталися у всі інстанції, але марно. Жити тут страшно, звісно, вже становиться. І саме страшне, що лінія обвалу йде вдоль дитячої поліклініки і дитячого саду. Це єдина поліклініка і сад Чорноморки. В принципе, в этот момент могли гулять и дети на площадке, и под угрозой, и до сих пор это находится, оно может уйти в любой момент. У мерії про проблеми знають. Кажуть, цього разу обвалення, ймовірно, спровокували будівельні роботи, які розпочали власники ділянки на горі. Хозяин проводил там строительные работы, решил оборудовать террасу, позабивал туда 50-миллиметровые трубы в склон. Ну и фактически, если вы когда-то копали в огороде или откалывали лед, вы прекрасно знаете, что нужно всегда пару метров отступить, пару раз ударить, и лед откалывается. В принципе, плюс еще невозможность правильного отвода воды, то есть весь отвод воды производился на склон, это и грунтовых вод, это ливневых вод. В свою чергу геологи кажуть, суви в Одесі – явище природні, якого повністю уникнути неможливо. Та за словами спеціалістів, процес можна уповільнити та зменшити його масштаби. Хоча саме діяльність людини суттєво погіршує ситуацію. Зазвичай на узбережжі відколюється шматок схилу завширшки декілька метрів. Это склон природного состояния, а оползни в силу вот действий даже просто природных факторов, они действуют циклически, через какой-то период времени, когда происходит определенный отмыв, изменение свойств грунта и так далее. Другое дело, что антропогенный фактор, который, конечно, влияет и воздействует, это деятельность человека, там, может быть, сказать, вот и потери из коммуникации, и отсутствие, может быть, водоотведения, то есть канализации, все это может ухудшать ситуацию, и этот период может существенно сокращаться. В свою чергу, чиновники кажуть, аби стабілізувати ситуацію у Чорноморці, необхідно комплексно укріплювати схили. І коштує це майже 2 мільярди гривень. Наразі таких грошей у міста немає. Проте кошти на першочергові роботи незабаром обіцяють знайти. Та нагадують, відпочивати можна лише на облаштованих ділянках узбережжя. Ксенія Козак, Дмитро Халиков, Дмитро Бондаренко. Підсумки тижня. Перший міський.